До 18 століття чулки носили чоловіки. І це було не просто одягом, а символом власті і статусу. Але потім, в 40-х роках Голлівуду, коли жінки появилися перший раз на екранах в чулочках і винайшли нейлон, світ перевернувся до гори дригом. Жінки вишукувалися в кілометрові черги, щоб дістати омрійну пару чулочків. Чому спитаєте? Бо реклама це не просто показати товар. Вони продавали відчуття впевненості, гарних ніжок, жіночності. І кожна жінка мріяла відчути це на собі. І іменно чулки виступили у цьому містком між мріями та реальністю. А зараз також нічого не помінялося. Люди купують не продукти, вони купують відчуття, емоції, бажання. Маленька деталь робить вже тебе як твоя героїня. А ви що купували для своєї впевненості? Це і є справжня реклама.